Одесит Павло раніше займався лише гуртовою торгівлею, але минулого року вирішив піти далі. Скористався програмою «Є робота», розробив бізнес-план, найняв двох працівників та отримав від держави грант – 250 тисяч гривень. На ці кошти придбав обладнання, щоб створити власне виробництво. Безумовно, збільшення прибутку і диверсифікація нашого бізнесу. Не просто купили-продали, а якась додаткова можливість у виробництві. Ну, це також якісь робочі місця додаткові для нашого краю Одещини. Відтоді у Павла з'явився ось такий апарат. Він фасує та пакує, в даному разі, кам'яну сіль. І далі вже цей товар потрапляє у торгівельні мережі. Зараз сіль цього бункеру завантажується, піднімається нагору для подальшої фасовки. У нас апарат вже настроєний, вага вже в бункер насипана, ми просто натискаємо. Та виходить така вже готова упаковка вагою 900 грам. Поступово отримані прибутки дозволили підприємству розширити діяльність. В найближчих планах у нас фасувати цукор, а також в подальшому інші вироби бакалейні, там, наприклад, гречка, крупа якась, тобто те, що можна придбати та зафасувати та виклати на полиці. Та Павло не зупиняється і далі планує подати заявку на ще один державний грант – створення вже повноцінного переробного підприємства. Для подальшого фасування у мішки від 10 до 50 кілограм для експорту, а також переробка з насіннього матеріалу із зерна в крупи. Таких прикладів на Одещині вже більше 200, розповідають в центрі зайнятості, який адмініструє програму «Є робота». Грантоотримувачі відкривають кафе, кав'ярні, цехи з пошиття одягу, фірми з надання різних послуг, станції техобслуговування автомобілів тощо. Із цікавинок, ось пригадаю, буквально недавно у нас особа внутрішньо переміщена з Донецької області бажає вирощувати шафран і, звичайно, робити з цього спеції. Також маємо цікаву грантоотримувачку, яка бажає виготовляти спеції з овочів наших українських овочів. Це сушені томати, це сушений перець, сушена цибуля, чеснок. Обов'язковою умовою для отримання грантів на відкриття власної справи є створення одного чи двох робочих місць. Кошти видаються безповоротно від 50 до 250 тисяч гривень. Ці гроші грантоотримувачі зазвичай витрачають на придбання обладнання. Звичайно, передбачають кошти на придбання сировини, матеріалів, різних витрат на послуги, послуги бухгалтерські, юридичні послуги, послуги маркетингу, на рекламу, на оренду приміщення. А починаючи з квітня, в країні запрацювала окрема програма державних грантів для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів їхніх сімей. І тут суми ще більші. Наразі Центр зайнятості почав проводити у громадах спеціальні тренінги для ветеранів. Роз'яснюють їм умови отримання коштів та як правильно писати бізнес-плани. Грант розрахований у розмір 250 тисяч гривень для таких осіб за умови створення одного робочого місця, 500 тисяч гривень за умови створення двох робочих місць і 1 мільйон гривень за умови створення 4 робочих місць, із них для працевлаштування 2 учасників бойових дій. Самі фронтовики слухають, запитують, але поки з певною обережністю ставляться до такої пропозиції від держави. В обласному центрі допомоги ветеранам війни кажуть, запит на можливість створення власного бізнесу однозначно є, але треба більше спілкуватися на цю тему. Він класно воює, але взяти ручку і написати бізнес-план йому страшно. Йому страшно бути провальному в цієї меті. Вони і хочеться, і коляться. Тобто і допомогти їм подолати цей бар'єр, що а вдруг в тебе вийде, пробуй. Умови класні, держава підтримує, пробуй. Якщо ми якомога сильніше це донесемо до них, то в нас буде ще більший попит від ветеранів. Слід зазначити, що держава, видавши такі гранти, теж згодом отримує свою вигоду. Адже і економіка розвивається завдяки новому бізнесу, і самі грантові кошти протягом 3 років повертаються в казну у вигляді сплачених підприємствами податків та зборів. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.